Звати Яна, маю вже від роду 20 літ. У Бердянському підвищі я навчаюсь добросовісно грізу на Україні. Весь час живу я в місті Гуляйполе, на батьківщині легендарного Махна. Тут мій садок і рідна незабутня школа, родина, друзі, всі милі серцю імена. У майбутньому я буду логопедом, помрію мовні бади виправляти. І хочу, щоб маленькі діти логопати могли слова та звуки чітко вимовляти.